У Кременчуці стартує нова національна акселераційна програма «Власне», яка реалізовується мережею центрів «Дія Бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації, Офісу розвитку підприємництва та експорту, а також за сприяння MasterCard та «Приватбанк». Основна мета акселератора – допомогти власникам бізнесу залучити нових клієнтів та інвесторів і навчити створювати успішну та прибуткову справу. Ми в центрах «Дія Бізнес» зрозуміли, що основний біль всіх підприємців – це недостатність навчання і недостатність фінансування. Тож, порадившись з колегами інших центрів «Дія Бізнес», ми вирішили створити національний акселератор «Власне». Буде більше 30 переможців. Кожен переможець отримує по 100 тисяч гривень, а найбільший головний приз отримає найкращий проєкт, і це буде 800 тисяч гривень. Програма «Власне» – це можливість отримати знання та навички, необхідні для успішного розвитку власної справи. В рамках акселератору бізнесмени зможуть отримати підтримку від експертів, наставників та інших учасників програми, а також навчатися на практичних модулях. Програма охоплює різні теми, включаючи розвиток продукту, залучення фінансування, розробку бізнес-моделі, маркетингову стратегію, фінансове планування та багато інших аспектів підприємництва. На акселераторі підприємців очікує 10 навчальних модулів, 15 плюс спікерів, 200 плюс менторів. Причому команда менторів поповнюється. І якщо ви бажаєте стати причетним до «Дія Бізнес», до навчання підприємців, ви також можете подати заявку в якості ментора. Серед спікерів будуть Євген Клопотенко, Олена Мальцева, Анастасія Владичинська, Олеся Залузька та інші. Реєстрація на акселератор на офіційному веб-порталі «Дія Бізнес» вже розпочалася. Безкоштовну участь у програмі можуть взяти будь-які українські підприємці та навіть ті, хто лише планує відкрити власну справу і має проєкт. Реєстрація триватиме до 25 вересня. Не прогавте свій шанс. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.